Зал засідань у Рівненському апеляційному суді. Зловмисники по відеозв'язку із рівненського слідчого ізолятора. Обвинувачених чітко не чути, та це їм не заважає жартувати і демонструвати неповагу до суду. Ми призначили справу, тому що якби раніше... Лобін, не перебувайте. Павла Глобіна та Павла Матюка обвинувачують у жорстокому вбивстві. Воно сколихнуло Рівне у 2012 році. Сталося усе на вулиці Залізничній. Жінку, якій було 64 роки, спершу жорстоко катували, а потім тіло спалили, маскуючи все під пожежу. Сталося все на подвір'ї її сина. Вони прийшли за грошима вдома. Вона їх застала на літній кухні. А коли вони задушили її проводом, вони що зробили? Взяли велику кастрюлю, налили туди води і засунули голову, щоб бачити, йдуть бульбашки, вмерла. Ну що може, ну як можна? Вони, і це не ми придумали, а це вони сказали. Обвинуваченим інкримінують 3 статті. Потерпілі наполягають на довічному ув'язненні. З 2012 року Глобін та Матюк перебувають у слідчому ізоляторі і всіляко затягують судовий процес. Сумлявці погано зазвичай часодове засідання, відмовиться від статті і за місяць відмовить керування до зали суду без поважних та те причин, що в свою чергу призводить до затягнення судового процесу. Рівненський міський суд продовжує обвинуваченим термін перебування під вартою. Ті ж, у свою чергу, подають апеляції, бо хочуть вийти із СІЗО під цілодобовий домашній арешт. Так триває вже кілька років. Сьогодні апеляційний суд мало не звільнив злочинців із СІЗО. Апеляційні скарги захисників та обвинувачених задовільнити частково. Ухвалу Рівненського міського суду від 25 січня 2024 року про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Глобіну та Матюку скасувати. Вчора було продовжено тримання під вартою Рівненським міським судом на 2 місяці. І якщо б не було вчорашньої ухвали, то фактично сьогодні Рівненський апеляційний суд виніс таку ухвалу, що треба звільняти з-під варти. Рівненський міський суд напередодні продовжив зловмисникам термін перебування у СІЗО до травня. Це й дозволило чоловіків лишити за ґратами. Представник потерпілих вважає, випускати Глобіна та Матюка – великий ризик. Вони відпустили на теперішній час цих 2 осіб слідчого ізолятора. І куди вони підуть? По вулиці? Грошей нет, нічого нема. Що треба? Вчиняти злочини для того, щоб десь... Гроші були. Майже 12 років у СІЗО, а за законом Савченко злочинці відсиділи вже 23 роки. Лише довічне ув'язнення, на якому наполягають потерпілі, їх може лишити назавжди у стінах в'язниці. У протилежному випадку термін перебування за ґратами дає всі шанси Глобіну і Матюку вже вийти на волю. Анна Цук, Володимир Захаров. Новини Рівного.